Міський голова Мелітополя Іван Федоров приєднується до нашого ефіру. Пане Іване, добрий ранок. Вітаю вас. Розкажіть нам, будь ласка, про результати, останні результати роботи партизанського руху у Мелітополі. Як там квітне у вас буйно бавовна? Що цікаво, то ліквідацію окупантів за останні декілька днів ми можемо поділити на дві частини. Перша – це ліквідація, а друга – це самоліквідація. Що стосується ліквідації, то сьогодні і вночі все місто Бердянськ тимчасово окуповане прокинулось від того, що були вибухи. Підтверджують також роботу дирявого ППО російського, але вибухи чули все місто, тож місцеві сьогодні повідомляють, що точно були прильоти. І я думаю, що впродовж дня ми точно дізнаємося результати ліквідації окупантів. Що цікаво, то саме вчора між Бердянським та Приморськом була також ліквідація складу боєприпасів, який детонував щонайменше декілька годин. І також безпосередньо в самому Приморську вчора також було гучно. Також вчора вечір закінчився для ворога вкрай трагічно і безпосередньо вже фронтовому Токмаку, де також було ліквідовано угруповання рашистів, тому що вони сьогодні просто наситили максимально місто Токмак, тому що воно, можна сказати, вже перед самою Запорізькою лінією фронту, яку наші героїчні військові намагаються якомога швидше звільнити від рашистських окупантів. І, звичайно ж, в тимчасово окупованому Мелітополі два дні тому був один потужний вибух в центрі міста. Що цікаво, це відбулося, цей вибух відбувся під час святкування ворогом Дня ВДВ, тож сподіваюся, що декілька їхніх людей не досвяткувало. А коли я говорю про самоліквідацію, то це цікаво. В Михайлівці вони продовжують підриватися на своїх мінах, які місцями розкидали. І цікава ситуація була два дні тому в Кирилівці, коли один колаборант іншому підклав вибухівку в автівку за те, що той головний колаборант не призначив його на якусь там посаду. Тож це добре, хай вони допомагають нашим героїчним збройним силам самоліквідуватися. Це точно. Внутрішні інтриги там в даному випадку лише на користь. Але ви знаєте, зрозуміло, що сили оборони потроху рухаються на півдні, і усі ми віримо в те, що він буде звільнений, і Запорізька область, зокрема, буде звільнена. Але ж у росіян там своя альтернативна реальність, вони готуються до виборів. Я просто навіть, ну, тяжко це виборами назвати, але теж хочуть провести щось, що вони назвуть виборами на тимчасово окупованих територіях, зокрема і в Мелітополі. Що зараз для цього відбувається? В якому вигляді оцей карго-процес буде проведений? Ну, точно, це, ви абсолютно правильно кажете, що це не про вибори, і як про референдум, це не про референдум, не про демократію. Це фейк, фарс, пропаганда РФ, яку вона намагається нав'язати на території тимчасово окуповані. Наразі вони начебто готуються до цього фейку, який збираються проводити впродовж 10 днів. В містах, які наближені до Запорізької лінії фронту, вони це збираються проводити з 31 серпня і впродовж декількох днів робити побудинковий обхід. Потім в тимчасово окупованих містах Мелітополя, Бердянська, вони також збираються робити побудинковий обхід, а потім 10 вересня, єдиний день голосування, якісь там дільниці начебто будуть відкриті. Але що є цікавим? Для того, щоб проголосувати, не треба бути мешканцем міста, не треба володіти паспортом РФ. Тож, будь-хто начебто може проголосувати. Але на мою думку, що вони роблять такі правила недоголосування для того, щоб намалювати 110% і нічого більше. Також ми спостерігаємо тенденцію, що останній місяць-півтора в Мелітополь масово приїжджають гастролери різних професій. Починаючи від медиків, будівельників, різних-різних професій, вони відбирають магазини, бізнеси, склади, квартири. Тож сьогодні проходить процес зміни генотипу нашого міста. Вони максимально своїми людьми насичують наше місто. Вони зрозуміли, що той спротив, який чиниться в тимчасовій окупації, вони побороти не зможуть, лише масово намагаються задовити своїми приїжджими. А звідки ці люди їдуть? Це що треба мати в голові, аби приїхати? Мало того, що на окуповану територію, ну, зрозуміло, тут немає у них якихось етичних обмежень, але в потенційну зону бойових дій. Я поясню. Пояснення вкрай просте. Середня заробітна плата в тимчасово окуповану в Криму за останній рік 40 тисяч рублів у лікаря. Середня заробітна плата у лікаря військового шпиталю на тимчасово окупованій території Запорізької області 200 тисяч рублів. Це і проста відповідь. Їх купляють, їхнє гарматне м'ясо купляють для того, щоб вони їхали і показували видимість, начебто, заселення
ерефівськими громадянами. Нічого більше, жодної ідеї, просто за гроші їх якісь там купляють. А що цікаво, зрадникам безпосередньо, які погодили співпрацювати з ворогом, наприклад, технічний персонал захопленого університету нашого Мелітопольського, то їм вже третій місяць не платять заробітну плату. Тож зрадників і те населення, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, вони всіляко пресують, щоб вони виїжджали з тимчасової окупації, а тих заселяють і платять їм кошти, щоб начебто показати відомість підтримки на тимчасово окупованій території. Ну, є ще один спосіб, за рахунок якого росіяни намагаються змінити етнічний склад так наших територій. Це просто асиміляція українців, перетворення їх на росіян. Вони це вміють робити, перевертають уже давно з дітьми за рахунок різних воєнізованих організацій на кшталт Юнармія, Движення Первих. Це, я знаю, відбувається і в Мелітополі. Який масштаб і ваше бачення, як потім рятувати дітей, які пройшли у цю промивку мізків у різних юнарміях? Абсолютно правильне формування – рятувати дітей. Сьогодні це та категорія, хто найбільше страждає від рашистської пропаганди. Сьогодні їх возять в табори чуваші, різних віддалених куточків РФ, для того, щоб вони вже не скривають. Щоб, кажуть, ми їх забираємо в табір, щоб навчити їх любіть родину. Тож вони їм розказують, кого треба любити і в якому формуванні треба любити. Також сьогодні йде масовий побудинковий обхід. Вчителі пейкових шкіл перевіряють, чи є діти, ті, які знаходяться на тимчасово окупованій території, в списках, яких будуть навчатись 1 вересня. Якщо ні, то батьків погрожують лишити батьківських прав. Тож сьогодні діти – це найвразливіша категорія, які промивають мозок. Як ми будемо з цим боротися? Все просто. Сьогодні ми укладаємо величезну кількість договорів з нашими містами-побратимами та партнерами в Європейському Союзі. Зразу після окупації, після деокупації, точніше, ми будемо організовувати виїзди наших дітей до європейських країн та європейських міст, щоб насправді їм показати, що таке демократія, що таке цінності і до чого ми йдемо, а не куди нас тягне РФ і ворог. Дякую вам, пане Іване. Сподіваюся, що не так довго лишилося до того моменту, коли ці плани можуть бути реалізованими. Це був міський голова Мелітополя Іван Федоров.